прийшла в мою хату, брудна, немита, і постукала в двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди, розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не винні, поробила з людей страшних ворогів, і рахуючи гроші, сміялась їхідно. Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. Ти зігнала мене із дивана в окопи, телевізор мені замінила прицілом, і за день я старів, ніби за роки. За що ти із мене звірюку зробила? Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина, і краще самі би раніше вмирали, щоб не бачити, як гине їхня дитина. Ми складали копійки, ліпили докупи своє щастя нехитре на 40 квадратів, а ти заявилася в мене під дахом, щоб разом із небом його відібрати. Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Ну і хто тебе кликав, сука війна? Ну і хто тебе кликав, сука війна? Сука, сука війна. Тебе кликав, чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Ну і хто тебе кликав, сука війна? Доброго дня! Даний відеокліп
складений був із відеоматеріалів з наших телефонів. От таким чином хочемо вам передати ті відчуття, то нами побачене, там, яка там ситуація. Ми не припиняємо надавати людям допомогу. Також продовжуємо збирати кошти. Самі не витягую, я сам не витягую. Я більше 80% своїх доходів зразу вношу в допомогу. Люди, будь ласка, долучайтеся. Люба, найменше, яка там, неважно там. Навіть однозначна цифра вашої суми буде передана людям. Потрошки, та й щось комусь зробимо добре. Всім дякую, слава Україні!